Приватний підприємець Василь Пелих працює на речовому ринку. Каже, одноразову допомогу йому не надали. Наробили з тими кведами. Зараз квитанції, газ, світло, все, з чого я буду платити? У мене дитина не працює, жінка не працює, з чого я буду платити? Тамара Грумик займається торгівлею промислових товарів. Каже, одноразову компенсацію отримала. Ну це що 8 тисяч, мені вистачає на податок, щоб заплатити. Податку ж не зняли. Податок треба платити, оренду треба платити, а що мені лишається? Долучився до акції протесту і рух «Сейф-ФОП», розповідає його представниця Тетяна Слащук. Ми протестуємо проти того, проти обмежень, які вводяться для мікробізнесу, винятково для мікробізнесу. Тобто не можуть працювати ринки, не можуть працювати маленькі крамнички, не можуть працювати бари і ресторани. В той же самий час ми бачимо, як люди проводять свій вільний час на Буковелі, як люди відпочивають. І того цей винятковий карантин дуже впливає на настрої суспільства. Петро Сімонов, пенсіонер, прийшов протестувати проти збільшення тарифів. Дуже загнали планку по тарифам, дуже високо підняли. Треба було якось постійно, щоб люди трошки привикли, а так зразу бабах. Хмельничанка Ніла Гулевата розповідає. Я пенсіонер, 1800 пенсія. Як можна вижити? Ліки, заплатити за квартиру, я вже не кажу за все остальне. Оксана Гринчевська, Польщина, мати трьох дітей, невдоволена дистанційним навчанням. У мене троє діток, у мене дві кімнати, наприклад. Так? І так, звичайно, уроки йдуть в один і той же час. І виходить, що там говорить вчителька і там говорить вчителька навіть так. Так? Дитині важко сконцентруватися. Від представників влади до протестувальників вийшли депутат Хмельницької міської ради Віталій Підгайчук та голова Хмельницької районної ради Олександр Чорнієвич. Власник якогось там магазинчику, працівник ринку, до нього застосовують усі можливі методи, аби накласти штрафи, притягнути до відповідальності тощо. А величезні мережі, які неодноразово, не лише зараз під час локдауну, а загалом протягом останнього року, коли були величезні обмеження з приводу коронавірусу, працювали вільно. Хмельницька районна рада буде проводити своє засідання, депутати поінформовані. Відповідно, ми будемо підтримувати ті вимоги, які висловлюють всі громадяни. Олександр Чорнієвич сказав, на засіданні районної ради депутати готуватимуть звернення до уряду та президента, аби скасували підвищення комунальних платежів. Паралельно із представниками влади біля пам'ятника на Майдані Незалежності виступив підприємець Віктор Вікарчук. Середній малий бізнес починається, коли у вас оборот більше 2 мільйонів євро. У вас такі обороти є? Нема у вас таких оборотів. Значить, ви мікробізнес. І ви не повинні платити взагалі ніяких податків заради свого виживання. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, на акцію протесту прийшло більше 200 мітингувальників. Порушень правоохоронними органами зафіксовано не було. Діана Колесник, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.